Почуємо ще одну думку. Ігор Петренко, доктор політичних наук, на зв'язку з нами. Ігоре, вітаємо. Вітаю вас. Ігоре, з чим, власне, будуть, бачите, вони ще не зустрілися в Трускавці, але я вже поставлю запитання, як ви бачите, з чим повернуться народні депутати, в якому форматі повернеться «Слуга народу» з цих зборів у Трускавці? Ну, знову ж таки, ми пригадуємо, що перші збори в 2019 році – це було таке собі навчання, але тут уже депутати їдуть з досвідом. Ну, зовсім, ну, не зовсім інші, але дещо інші, із політичним досвідом. Отже, який результат ви бачите цих зборів трускавецьких? Прошу. Ну, та, звичайно, да. Ви абсолютно праві, що вже з іншим різним досвідом, впливу, наприклад, різних груп, з певними спокусами, з якими вони вже могли стикнутися і так далі. Тому, звичайно, що це, я думаю, трошки буде інший підхід. Але, в принципі, цей тимбілдинг, він був анонсований достатньо давно. Спочатку говорили під завершення минулого політичного сезону, що це там в парковому має відбутися таке розширене засідання з президентом, спілкування. Ну, тоді не вийшло, тоді адженда була достатньо така щільна. Зокрема, це питання і візиту Сполучених Штатів Америки, потім цим ще візити, відповідно, Ангели Меркель, ну і так далі. Тому вирішили, вочевидь, провести зараз. І, в принципі, головне тут завдання – це все ж таки тримати монолітність команди. Зараз ми бачили, що «Слуга народу», наприклад, дала 229 голосів за деолігархічний закон. Це таке свідчення все ж таки орієнтації якраз це на президента і на його, відповідно, на принципові для нього, відповідно, речі. Але в тому числі він розуміє, що зараз екватор, відповідно, його перебування при владі і за умови розуміння того, що треба буде йти відповідно на другий термін, то знову ж таки, щоб все ж таки намагання більше мобілізовувати значить, «Слугу народу», зокрема, на різні от такі от законопроекти, які будуть стикатися з достатньо серйозною спротивом. Є питання інші, які теж, відповідно, треба обговорити. Це поведінку окремих там народних депутатів. У нас є свіжий кейс Лероса, да, який, знову ж таки, вчора там було відео опубліковано, де він брав кошти за дискредитацію своїх, відповідно, і колег, очевидь, від Столара. Ну, то вже така справа, але є зараз обшуки, так само проводяться і десь там в Харкові, ну, і так далі. Угу. Тут є багато що стосується моментів. Куницького, так? Куницького, да. Потім є ж ситуація, яка ж була з аварією, відповідно, да. Ну, і багато інших речей. Тому, звичайно, що будуть, очевидно, обговорюватися такі моменти, коли депутати «Слуга народу» в тій чи іншій мірі, вони, і, ну, або колишні, зокрема, депутати, да, себе, відповідно, дискредитують. Угу. Пане Ігоре, тут цікавий ще момент. А які тобі питання, звичайно, будуть обговорювати? Так. Що стосується зустрічі із силовиками. Ось тут хочеться зрозуміти, що ж це буде за силовий блок і чому, скажімо, одна політична партія, одна політична сила, яка, так, монобільшість представлена в парламенті найбільше, так? Але одна політична партія, ну, фактично викликатиме до себе на килим силовиків. Ну, напевно, доречніше це було б зробити, якщо і якийсь звіт, то це в стінах парламенту, ну, теж в межах прописаних процедур. А тут якось, ну, дивно виходить. Одна політична сила силовиків викликає чи позвітувати, чи поспілкуватися. Я думаю, що їх викликають не стільки питання там підзвітуватися, скільки питання розгляду кадрових питань. Тобто є інформація, можливість те, що Венедіктова прийде працювати в Мін'юст, і а Баканов стане відповідно генпрокурором, а там Баранецький чи хтось там з його заступників може замінити його відповідно Службу безпеки. Плюс, да, безумовно, з одного боку у нас правоохоронні органи, вони мають бути відділені від політики, з іншого боку, ну, і Венедіктова, і пан Баканов, вони є призначеними парламентом і відповідною монобільшістю, тобто за їх підтримки і протекції першочергово. Я не пам'ятаю точно, яке там було голосування, чи інші фракції підтримували, ну, але ж ми розуміємо, що тут воля саме якраз монобільшості і ті кандидатури, яку, відповідно, подає президент. Тому я, в принципі, не бачу тут якоїсь серйозної проблеми, а от цікаво все ж таки буде, от яку ротацію вони проведуть. Чи дійсно от Венедіктова прийде в Мін'юст, а Баканов відповідно в Генеральну прокуратуру. І чому саме так? Та чим ці позиції краще або відповідно цікавіші? Ну, але про це ми зможемо вже поговорити тоді, коли буде от проведене остаточне рішення, да, або коли про нього будуть предметно говорити. Бо на сьогоднішній день ми бачимо, що хто там, пан Корнієнко, Рахамія, вони намагаються тримати інтригу для того, щоб всі
продовжували далі нормально працювати, а вже не думали про те, що будуть звільнені. Хоча я думаю, що в принципі в нашій країні міністр вже після першої хвилини при свого призначення думав про те, коли і як його можуть звільнити. Ігоре, що стосується звільнення міністрів, до речі, ось ми в студії зазначали, що з великою ймовірністю може постати питання перебування на посаді міністра екології і очільника Мінагрополітики. Ну, дивіться, зараз про міністра екології ми взагалі не чуємо. Ну, я, наприклад, в принципі, людина, яка намагається тримати руку на пульсі в різних там новинах і так далі, у нас жодної якоїсь активності його, відповідно, не видно. А є ще, відповідно, провалені, пам'ятаєте, екологічні законопроекти, які мали проголосуватися ще в завершення попереднього політичного сезону, в червні місяці, якщо не помиляюсь, і ставили. Але так, їх, відповідно, не підтримали. Це теж завдання міністра, все ж таки, попрацювати з тим, щоб просунути, домовитися, знайти порозуміння і отримати ті рішення, які важливі для діяльності його, відповідно, міністерства. По пана Лещенка є теж питання. Зокрема, у нас, от, я не пам'ятаю, коли, чи сьогодні, чи завтра, чи найближчим часом у нас буде... А, ні, це 1 жовтня, так? У нас буде 3 місяці, як почав працювати, відповідно, ринок землі. Але ще є дуже багато підзаконних нормативно-правових актів, які не розроблені або розроблені, але не обговорені, не впроваджені, не прийняті і так далі. А все це, відповідно, гальмує процеси і створює певні ризики, яких можна було, відповідно, уникнути. Тому є теж абсолютно логічні тут до нього, відповідно, запитання. Але, як ми бачимо, в шорт-лісті першочергових людей, які можуть бути замінені, поки Лещенка не називали. Тобто це питання піднімається так більш так кулуарно, там, в телеграм-каналах його прізвище лунає. А от від політиків, очільників або заступників там, керівника фракції, там, зокрема «Слуги народу», я поки що його прізвище отак от не чув. Почули. Ігоре, дякую за участь. Нагадаю нашим глядачам, Ігор Петренко, доктор політичних наук, був з нами на зв'язку.